Дніпрі офіційно збільшують вартість проїзду у громадському транспорті. Відповідне рішення міськвиконкому оприлюднили на офіційному сайті міськради 17 червня. Однак точної дати, коли нові тарифи набудуть чинності, ще не називають. Ймовірніше за все, це відбудеться наприкінці червня, на початку липня. Відтак, на соціальних маршрутах вартість зросте до 6 гривень 50 копійок, а от на всіх інших – до 10. Чи виправдане зростання цін на проїзд, відповідають самі дніпряни. А чого ви боїтесь? Ви не користуєтесь громадським транспортом? Користуємося якраз. Користуємося, але в маршрутках теж збільшувати будуть. Для мене 8 вже много. У нас маршрутки многі, ну, достатньо в плохому стані. І лучше вже зробити автобуси, щоб люди могли нормально уїжджати зі своїх остановок і доїхати до роботи або там учоби. Тому що я, от, наприклад, учусь, мені потрібно їхати в коледж, і я утром часто, я можу пропустити маршруток 6, вони всі забиті, мене не візьмуть просто. Я якби часто опаздувати можу. І якби, ну, мені здається, це зовсім не оправдано. Мені це не цікаво. Ви не їздите громадським транспортом? Громадський, так. А частний? Маршрутні таксі – ні, вони не всі відповідають. Це ж не громадський транспорт, це робітники по найму. І тому вони роблять, що, вони, що їм заманеться. А громадський транспорт – дивиться самі. Нові автобуси. Нові тролейбуси. Нові тролейбуси. Це що? Як подивитися. В чомусь виправдано, в чомусь ні. Якщо подивитися з точки зору тих, хто володіє цими маршрутками та витрачається на ці ремонти, на пальне, то, мабуть, так. Якщо ми бачимо, що з точки зору людей зарплати не дуже зросли, то з чого вони будуть ці гроші брати? Незрозуміло. Ну, я не готова відповідати на цей питання. Ви не користуєтесь громадським транспортом? Я в основном электротранспортом пользуюсь. А чому? Ну, потому что у меня, я пенсионер, и мне так удобнее. А взагалі, якщо так от дивитись на стан маршруток і якість перевезення, чи це дійсно правильно по відношенню не до знаю. Громадян? Не знаю. Я думаю, що це дорого. Состояние маршруток, я считаю, не нет. Все. Нет. Не такие уже не комфортабельные, чтобы поднимать. Ну, это если отталкиваться чисто от комфортабельности. Нет, я думаю, что они просто уже как бы скачут куда возможно, чтобы лишь бы с людей содрать деньги. И я бы не сказала, что качество маршрутки хорошее. Там вот я ездил 115-й, например, даже вентиляции нету, просто задохнуться можно. То есть сдирать деньги они могут, а условия они дать не могут. Поэтому я думаю. Я вважаю, що треба подивитись розрахунки. Якщо існують розрахунки, чому вартість така, тому, звичайно, виправдана. Якщо нема розрахунків, нема що пред'явити суспільству, тому, звичайно, не виправдана.